Росіяни як часів Російської імперії, так і Радянського Союзу, так і нинішньої Росії, вони використовують літературу, мистецтво, там живопис, балет, оперу і так далі, для того, щоб творити міф про себе як нібито про нормальну європейську націю. Ну, формально вони справді європейська нація, але фактично ми спостерігаємо те, що, будучи зовнішньо схожими на європейців, вони влаштовують стільки всіляких капостей навколо світу, зокрема затіяли цю божевільну бойню, а при цьому переконуючи світ, що вони абсолютно такі ж нормальні.